Ми приїхали в Жальгіро клініку. Зараз нам потрібно знайти, де тут четвертий вхід. Все, перший я бачу, п'ятий бачу, десь має бути четвертий. Отже, зупинимось на одну секунду, хочу розповісти вам все-таки, що ж відбувається. А відбувається наступне. В цьому і наступному відео я розкажу вам про те, як я попав до лікарні, а саме до Жальгіро клініки. Що я буду там робити? Видаляти зуби мудрості і не тільки їх. Я вам розповім, що це за клініка, як туди потрапити, що для цього потрібно і як взагалі проходить процедура видалення зубів. І саме головне, ви побачите, що відбувається після неї, тобто як відходити від операції. В деталях розповім про все-все-все, що можна, і про свої відчуття, і про клініку, і про все, що в мене було на думці на той час. Також я хочу вас дуже попросити, напишіть в коментарях свої випадки, чи видаляли вам зуби мудрості, чи ні, скільки їх у вас було, взагалі цікава ідея почути ваші історії, ваші коментарі. Також прокоментуйте, що ви думаєте про клініку, про те, про мою готовність, як я готовий до цього всього. І взагалі прокоментуйте відео. Якщо у вас є можливість, також поділіться цим відео в соціальних мережах, попросіть своїх друзів приєднатися до перегляду або, можливо, навіть підписатися на наш канал. Також я хочу дуже вас попросити, якщо у вас є можливість, підтримати нас. Для цього ви можете перейти по посиланням нижче в описі до цього відео. Там будуть посилання на Patreon, Contribee, а також на PayPal. Якщо у вас є можливість підтримати, я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну що ж, а тепер повернемось до перегляду відео. Я так думаю, просто десь ззаді, там ще десь є один заїзд. Але я його ніколи раніше не бачив, той заїзд. Тому, як є, блукаємо позаду. Четвертий вхід. Такі будиночки позаду. Ух ти, Боже, який злий. Що такий злий? Що злий? Так, треба було мені піти з іншої сторони. Ні, четвертий вхід. Ну що, будемо телефонувати. Ну так, дали заповнити анкетку тут. Саме прикольно, ручка прив'язана. Ну, щоб ручку не спіонерили. Ціла анкетка тут. Куча підписів, куча всього. Зараз будемо оформлювати. З самого початку мені сказали приїхати на 10-ту годину, бути вже тут. На 10-ту годину приїхав, там подзвонив у дзвінок, зайшов у двері, медсестра зустріла, сказала заповнити документи, спитала, де направлення, сказав, що воно в електронній формі. І вона пішла до лікаря, принесла мені там папери, бумажки, я їх заповнив. Потім вийшов лікар, дещо мене уточнив. Я пішов назад. Я ще почекав, ще декілька людей прийшло, і після того мене запросили до лікаря. У лікаря вже були всі мої дані, всі аналізи, все, що я здавав, все в нього було. І навіть знімок мій був рентгенівський, не знаю, навіщо я його брав, але він був вже у лікаря. Потім він заповнив всі документи, сказав, коли їсти, коли не їсти. І сказав чекати, медсестра мене відведе. Ще буквально 2 хвилини медсестра мене відвела вже на етаж, де палати. І після того інша медсестра сказала, в якій палаті я буду лежати. І все. З того часу я просто лежу, очікую, що буде далі. Давайте зараз покажу вам палату, як вона виглядає. Перш за все, у нас такий вигляд з вікна. Тут навіть є балкон. І сама палата.
так воно виглядає. Тут розетка є, але ці розетки не працюють. Працює лише одна розетка там, що, на жаль, великий мінус. Зате, ну, світло працює. Ну, хоч світло працює. Світло працює, розетки не працюють. Тут тумбочка. Просто тумбочка, я там речі поклав. Ліжко, дезінфектори, дезінсектори. Тут інші людини, одна шафа на палату. І давайте в туалет зайдемо. Так. Тут у нас умивальники, туалет. Всім привіт ще раз. А полотенце я не взяв. І ось так виглядає тут туалет. Ну, ще доволі нормально. Лікарня як лікарня, вона не нова, видно, що лікарня не нова. Головне, щоб лікарі були хороші і зробили свою справу на відмінно. Ну, принаймні, для мене зараз це саме головне. Трішки, звісно, переживаю, тому що я ще жодного разу в своєму житті не робив ніяких операцій, я тим більше під наркозом. Я взагалі не розумію, що це воно таке, як я себе буду відчувати і так далі. І загалом нічого не розумію. Переживаю. Якось так. А взагалі тяжко ще з другої причини, те, що це перший раз, коли я залишив дружину з дитиною вдома, і в нашій ситуації для мене це теж дуже тяжко. Тому що ми ніколи не розставалися. На декілька днів ми розставалися тільки тоді, коли дружина з малечою попадала в лікарню, але, знаєте, тоді було простіше, тому що вони були під наглядом. Вони там були під наглядом, і мені було простіше. Тут вони залишились вдома, і я в лікарні, і взагалі все зовсім інакше. Тому, ну, якось так. Трошки страшно, але, ну, надіюсь, все буде добре. Прикольно розписано, який режим дня. З 6 до 7.30 процедури проводять, вимірюють температуру, провітрюють палати, потім сніданок. З 8.45 до 12 візити врачів, процедури. З 13 до 13.30 обід. З 13.30 до 15 тихий час, вентиляція палат. Ще один обід з 15 до 15.15, з 15.30 до 16 процедури вимірювання температури, так, з 5 до 7 відвідування, можна відвідувати пацієнтів, 17 до 17.30 вечеря, 18 до 22 вільний час і з 22 сон. Якось так. Платні послуги, там телевізор, ще щось, якісь документи, документи на диск можуть записати, ще щось. Я там побачив операційне, є все. Я так зрозумів, що ніхто нікого на інші поверхи не возить. От ви приїхали на цей поверх, значить на цьому поверсі з вами все і будуть робити. Але це ми побачимо і завтра уточнимо. Сміх, звісно, історичний, це не звертайте увагу, тому що, ну, страшно. Я надіюсь, що довго затримуватись тут не будемо, якихось декілька днів. Ми розраховуємо максимум 3 дні. Тобто сьогодні приїхали, завтра операція, і післязавтра, щоб мене виписали, це було б ідеально. Інтернету, Wi-Fi, нічого немає такого, інтернет свій має бути. Тому я там вже теж поповнив собі рахунок на всякий випадок, щоб заказати безлімітний інтернет. Ось таке ось. А, ще там написано, що під час операції ніяких прикрас, того всього не може бути на людях. І відповідальність, звісно, медичний персонал, звісно, не несе відповідальності ні за які ваші речі. Тому. Ну, як і завжди, я, в принципі, це і знаю. Це як і у всіх лікарнях, ніхто не несе відповідальності за ваші речі. Не хочу за ними дивитися. А що я хотів сказати, коли в лікарню їдете, що тапочки взяти, переодягтися, речі взяти. Кофту цю не знімаю, я в ній приїхав, але в мене ще курточка є. Кофту цю не знімаю, бо в ній тепло. Зараз у нас жовтий місяць, початок жовтня, ще опалення не вмикали, тому трішки похолодно. Але, ну,
Під одіялом в цій теплій кофті добре. Передягнутись речі, так, тапочку сказав. Таке от, мило є, туалетний папір є, все є. Ой, зараз трішки перекушу. А що, ну соком. Піду в обід спитаю, вони мені телефонували за декілька днів, казали, що обіду не буде, але піду спитаю, може хоча б теплого чаю можна буде взяти. Як проходить вся процедура? Ви можете видаляти зуби безкоштовно, але для цього потрібно. Перш за все, вам потрібно відвідати спочатку стоматолога, який подивиться рентген, бажано панорамний, щоб у вас був. Потім ви йдете до сімейного лікаря, або ви можете відразу піти до сімейного лікаря. Сімейний лікар направляє вас до хірурга-стоматолога в центральну клініку. В Литві це Жальгиро клініка, стоматологічна клініка, вони тільки стоматологією займаються. Потім ви з цим направленням від сімейного лікаря записуєтесь до хірурга в Жальгиро клініці. Приходите, якщо у вас є знімок, вони не роблять, а якщо у вас він доволі старий, в моєму знімку було більше 4 місяців, направляють робити новий знімок тут же, в цей же день прийому. Це займає близько там ще 20-30 хвилин в залежності від черги і коштує там декілька євро. Наче до десь 3 євро знімок коштував. Сімейний лікар, записуєтесь до хірурга, приходите до хірурга, він вас знову дивиться, заповнює направлення на операцію. На стаціонар. Якщо це особливо з анестезією, то тільки стаціонар, не можна, вони сказали, не можна прийти, зробити і піти, тільки стаціонар. Потім хірург каже, що вас вписують в чергу на операцію, чекайте, вам подзвонять. І все, ви йдете. Потім ви чекаєте, вам дзвонять з Жальгиро клініки, кажуть, коли можна прийти на операцію, і ви вже там узгоджуєте час. Тобто ви можете узгодити час, якщо вам не підходить той час, який вони пропонують, ви можете узгодити час пізніше, але не раніше. Що по часу? Сімейний лікар, запис до сімейного лікаря – це близько тиждень, максимум 2 тижні очікувати. Потім очікування запису до хірурга в Жальгиро клініці – це може бути близько місяця, а навіть півтора, тому що все по зубним справам, все зайнято. Потім очікування операції від місяця і більше. Мені зателефонували через півтора місяця, як я відвідав хірурга. Тобто виходить, і операція в мене ще через 2 місяці. Тобто виходить в сумі, дивіться, сімейний лікар тиждень, плюс нехай місяць хірург, це місяць і тиждень, і як мінімум півтора, ну, як мінімум ще місяць-півтора місяця операції. Тобто десь в середньому від сімейного лікаря до початку операції десь 2,5-3 місяці потрібно очікувати. Вже обід, я думав, що там на кухні треба буде сидіти, але ні. Прийшла жіночка, питає, ти новенький, не новенький? Я кажу, ну я новенький. Вона каже, ну хочеш супчику тобі насипне? Я такий, ну давайте, якщо можна, чого ні. Нічого, чого відмовлятися, якщо можна. Загалом такий мені супчик, зараз буду його куштувати. Хліб пропонували, але я хліб не взяв. Дякую, що ви все ще дивитесь це відео. Якщо ви все ще дивитесь, поставте лайк, будь ласка, підпишіться і підтримайте нас. До речі, про підтримку дуже важливо. В посиланні до цього ролику є лінки, посилання, де ви можете нам допомогти або підпискою просто, підпискою, поширенням наших відео, або якщо ви хочете, можете допомогти нам матеріально. Є посилання на PayPal, на банківські рахунки, у PayPal можна просто карткою допомогти. Це для нас теж в нашій ситуації особливо, це для нас дуже-дуже-дуже важливо, тому дякую всім за будь-яку підтримку. До зустрічі.